Доброго дня. Сьогодні розповім вам про станцію для перекачування безводного аміаку. Ось так вона вже в завершеному вигляді виглядає. Що розпочнемо? Розпочнемо з приводу. Привід у нас двигун Honda GX200 в даному випадку. Бензиновий. Так. Тут шкиви, натяжники. Регулюється. Потім у нас іде насос для перекачування безводного аміаку, а саме Коркін Z2000. Так. Далі, по запірній арматурі у нас іде байпас-клапан. Тобто, ось це байпас-клапан. Тобто, у випадку, якщо хтось забувся, закрив кран, один, другий, там на подачу, на прийом і так далі, щоб не розірвало і не було там нюансів, трубопровід весь цей, насос качає сюди. Тобто тут кран закритий у нас, наприклад, байпас, тиск збільшується і байпас, тут стоїть клапан, починає по кругу насос перекачувати, для того, щоб не пошкодить насос, який доволі так недешево коштує. Далі у нас йдуть двохдюймові крани реговські. Вентильні крани. Тобто ось так. Ущільнення тут. Ну, погано видно. На жаль. В цих кранах іде стравлювання, тобто клапан для того, щоб коли ми закінчили закачування, перекачування аміаку, нам потрібно зняти шланги. Для того, щоб це зручно зробити, щоб залишка аміаку, так не мовити, не пшикали і все це, ну, більш культурно робилося. Ось тут ми перед тим, як знімати шлангу, закрутили вентиль і спускаємо безводний аміак. Так само і тут є такий клапанець для стравлювання. Також такий клапан є на самому насосі. Ну, якщо якісь роботи треба і так далі, а в нас шланги під'єднані, ну, всяке буває, що можна було стравити з насоса, теж є клапан. Плюс манометр є для аміака. Далі в нас йде фільтр з нержавіючої сталі. Всередині там сітка стоїть. Так, клієнт вирішив сам різьби сюди, які буде він точити, я, в принципі, не знаю. Ну, він сказав, що він сам зробить для підключення, який захоче. Ось так виглядить станція в закінченому виді. Сюди, в принципі, можна поставити електродвигун, тобто ще якісь приводи, гідроприводи і так далі. Все це польот фантазії, якби, необмежений. В даному випадку двигун внутрішнього згорання Honda GX200. Ось так.